24-й рік, продовжуємо розміновувати Харківську область. Виявили протитанковий шлагбаум з протитанкових мін. Інженерне мінне загородження. Так, значить, що ми бачимо? Два ряда протитанкових мін ТМ-62М з уступом по 4 штуки в кожному ряду, які повністю перекривають так звану дамбу. Готуємо міни для зняття дистанційним способом. От завдяки волонтерам ми отримали такі спеціальні ключі для дистанційного зняття протитанкових мін. І будемо зараз їх здергувати. Домовські вибухотехніки в ділі. Перевірка місця вибуху на наявність нездетонувавших решток інших